Чи траплялося тобі прокидатися з відчуттям, ніби на твоїх грудях лежить важкий холодний камінь, ще до того, як твої ноги торкнулися підлоги? Ти розплющуєш очі, і перше, що ти бачиш, це не промінь сонця, а довга, темна тінь твоїх обов'язків, тривог і невирішених проблем. Ця тінь краде твій спокій ще до того, як ти встиг зробити перший ковток повітря. Розум миттєво вмикається і починає шалену гонку. Список справ, повідомлення, очікування інших людей, страх не встигнути, страх помилитися. Це схоже на бурю, що розгортається всередині твоєї голови, коли світ навколо ще спить. Ти лежиш у ліжку, але ти вже на війні з самим собою. Ми всі знайомі з цим станом, друже. Це момент, коли ранок перестає бути початком нового життя і стає продовженням вчорашньої втоми. Ми хапаємося за телефон, ніби за рятівний круг, але замість порятунку отримуємо ще більшу хвилю інформаційного шуму, що накриває нас з головою. І ось, день ще навіть не почався, а ти вже почуваєшся переможеним. Ти стаєш пасажиром на кораблі власного життя, який несе течія обставин, а не капітаном, який твердо тримає штурвал. Але що, якби я сказав тобі, що існує інший шлях? Що ранок може бути не джерелом стресу, а фортецею твоєї сили. Давня мудрість стоїків, філософія імператорів, рабів і мислителів вчить нас одній фундаментальній істині, яка здатна перевернути все твоє сприйняття реальності. Стоїки кажуть, не події формують наш день, а наша реакція на них. Не галас світу руйнує твій ранок, а відсутність внутрішнього налаштування. Сенека, Марк Аврелій, Епіктет – вони жили в часи, коли світ був не менш жорстоким і хаотичним, ніж зараз. Епідемії, війни, політичні інтриги – і все ж вони знаходили в собі непохитний спокій. Як? Завдяки ранковим ритуалам. Вони гартували свій дух так само, як воїн гартує свій меч перед битвою. У цьому випуску ми не просто поговоримо про корисні звички. Ми зануримося у 10 глибоких стоїчних уроків, 10 ритуалів незламності, які перетворять твій ранок на сакральний простір сили. Ти дізнаєшся, як налаштувати свій розум так, щоб жодна зовнішня буря не могла похитнути твою внутрішню рівновагу. Ми пройдемо шлях від моменту пробудження до виходу у світ. І я прошу тебе бути уважним, бо останній, 10-й урок, про який ми поговоримо в кінці, є найважливішим. Це той секретний ключ, без якого всі інші двері можуть залишитися зачиненими. Він змінить твоє ставлення не лише до ранку, а й до самої долі. Тож зроби глибокий вдих. Відчуй цей момент. Перш ніж почнеться це відео, напишіть у коментарях прямо зараз і без роздумів таку фразу: «Сьогодні я обираю спокій і силу. Я володар свого ранку. Я стоїк». Напиши це з рішучістю, як тверде зобов'язання перед собою. Зроби це, бо це доведено. Мозок пластичний, і коли ти пишеш твердження з наміром, ти фізично починаєш перепрограмовувати свій розум зсередини, прокладаючи нові нейронні шляхи. Це твоя перша дія сьогодні, твій перший крок до незламності. А тепер почнемо. Дозволь розповісти тобі одну історію. У стародавніх Афінах жив молодий чоловік на ім'я Еліос. Він був талановитим музикантом, віртуозно грав на лірі, і всі пророкували йому велике майбутнє. Але Еліос мав одну проблему. Він був надзвичайно тривожним. Щоранку він прокидався з тремтінням у руках, думаючи про те, чи сподобається його гра публіці, чи не порветься струна, чи не забуде він мелодію. Його ранки були наповнені метушнею.
Він схоплювався, бігав по кімнаті, хапався за інструмент, не налаштувавши його, і намагався грати, але звуки виходили фальшивими та різкими. Це ще більше лякало його, і до обіду він був повністю виснажений. Одного разу, зневірений, він пішов до храму, де зустрів старого мудреця, який сидів на сходах і спокійно спостерігав за сходом сонця. Старець помітив розгубленість юнака і жестом запросив його сісти поруч. «Чому твоя душа така неспокійна, мій юний друже?» – запитав старець. Еліос розповів про свої жахливі ранки, про страх і фальшиві ноти. Старець усміхнувся і взяв у руки ліру Еліоса. «Скажи мені», – промовив він, – «якщо ти почнеш грати на цій лірі, не натягнувши струни і не налаштувавши їх під потрібний лад, якою буде музика?» «Вона буде жахливою», – відповів Еліос. «Це буде просто шум». «Саме так», – кивнув мудрець. «Твій розум – це та ж сама ліра. Кожен ранок – це момент, коли ти маєш налаштувати струни своєї душі. Якщо ти вибігаєш у світ з ненастроєним розумом, розхитаним тривогами та поспіхом, все твоє життя перетворюється на какофонію, на нестерпний шум. Але якщо ти присвятиш перші миті дня налаштуванню, спокійно, методично, з увагою до кожної струни, тоді весь твій день зазвучить як прекрасна мелодія, навіть якщо навколо буде шторм». Еліос подивився на сонце, що сходило над містом, і вперше зрозумів. Він намагався грати симфонію життя, забувши спочатку налаштувати інструмент. З того дня він більше ніколи не схоплювався з ліжка в паніці. Він починав ранок у тиші, налаштовуючи себе. Мораль цієї історії проста, але глибока. Ти не можеш контролювати шум назовні, але ти зобов'язаний налаштувати гармонію всередині. Без цього налаштування ми просто додаємо хаосу у світ. Для закріплення цієї думки давайте зануримося в 10 потужних стоїчних уроків, які стануть твоїми інструментами налаштувань. Ці ритуали допоможуть тобі кардинально змінити своє життя на краще. Перше. Вольовий імпульс. Перемога над інерцією тіла. Подумаймо про першу битву, з якою ти стикаєшся щодня. Вона відбувається не на роботі, не в транспорті і не в розмові з близькими. Вона відбувається в найтеплішому і найкомфортнішому місці – у твоєму ліжку. Римський імператор Марк Аврелій, наймогутніша людина свого часу, щоранку стикався з тим самим бажанням, що й ти. Залишитися під теплим покривалом, відкласти життя на потім, сховатися від обов'язків. У своїх роздумах він вів діалог із самим собою, який дійшов до нас через тисячоліття. Коли йому хотілося ще поніжитися в ліжку, він казав собі: «Невже я створений для того, щоб вилежуватися під ковдрою і гріти саме себе? Чи я народився для того, щоб діяти, щоб виконувати роботу людини?» Це питання пробиває нас крізь. Ми часто говоримо собі «ще 5 хвилин». Але стоїки вчать нас, що ці 5 хвилин – це не просто час. Це наша перша поступка слабкості. Це момент, коли ми дозволяємо комфорту перемогти наш обов'язок. Якщо ти програєш цю першу маленьку битву з ковдрою, з якою впевненістю ти підеш на великі битви дня, ти вже починаєш день як той, хто здався. Стоїчна практика тут полягає не в тому, щоб спати мало, а в тому, щоб вставати з наміром. Прокидатися не тому, що дзвонить будильник, а тому, що тебе чекає життя. Уяви, що твоє ліжко – це м'яка пастка. Вибратися з неї – це перший акт дисципліни. Коли ти відкидаєш ковдру без вагань, ти посилаєш сигнал своєму мозку: «Я тут головний. Я керую своїм тілом, а не моє тіло керує мною». Спробуй завтра вранці
коли пролунає сигнал, і мозок почне благати про ще трошки, згадати Марка Аврелія. Скажи собі: я встаю, щоб робити свою справу. Відчуй холод підлоги стопами, як перший дотик реальності, яку ти готовий прийняти. Ця маленька перемога задає ритм усій симфонії твого дня. Ти починаєш з перемоги, а переможець має зовсім іншу поставу, ніж переможений. Друге. Внутрішня цитадель. Захист від інформаційного хаосу. Уяви свою свідомість як чисте гірське озеро на світанку. Воно ідеально прозоре, спокійне, в ньому відображається небо. А тепер уяви, що хтось кидає туди жменю каміння, бруду та сміття. Вода миттєво каламутніє, здіймаються хвилі, дно зникає з виду. Саме це ми робимо зі своїм розумом, коли в перші хвилини після пробудження беремо до рук телефон. Це, мабуть, найважчий урок для сучасної людини, але він критично необхідний. Стоїки дуже цінували те, що вони називали атараксія – душевний спокій, незворушність. Як ти можеш зберігати незворушність, якщо впускаєш у свій внутрішній замок тисячі чужих голосів ще до того, як почув свій власний? Новини про катастрофи, чуже ідеальне життя в соцмережах, робочі листи з претензіями – все це вторгається у твій простір без стуку. Ти віддаєш ключі від свого настрою іншим людям. Сенека казав: найбільшу частину життя ми втрачаємо, коли робимо не те, що треба. Значну частину, коли нічого не робимо. І все життя, коли робимо не те, що думаємо. Перевірка стрічки новин – це і є роблення не того, що треба. Це пасивне споживання, яке робить тебе реактивним, а не активним. Практика стоїчного ранку вимагає створення фортеці тиші. Визнач час – перші 15, 30 або 60 хвилин, коли ти недосяжний для світу. Жодних екранів, жодних сповіщень. Це час, коли ти належиш тільки собі. У цій тиші ти можеш почути свої справжні думки. Ти можеш оцінити свій стан. Ти помітиш, як рука тягнеться до гаджета. Це звичка, це залежність, це страх залишитися наодинці з собою. Спостерігай за цим бажанням, як за хмарою, що пропливає повз, але не піддавайся йому. Скажи собі: світ почекає. Зараз я будую свій внутрішній фундамент. Якщо ти почнеш день у такій священній тиші, ти вийдеш до людей наповненим, а не спустошеним. Ти принесеш їм свою мудрість і спокій, а не свою тривогу і розсіяність. Тиша – це не порожнеча, друже. Тиша – це простір, де народжуються великі ідеї та сильні рішення. Третє. Ментальне загартування. Готовність до викликів долі. Тепер, коли ти переміг своє тіло, вставши з ліжка, і захистив свій розум, відмовившись від телефону, настав час підготуватися до зустрічі зі світом. Багато сучасних гуру радять думати лише про позитивне, уявляти, що все буде ідеально. Стоїки ж були набагато прагматичнішими і, чесно кажучи, мудрішими. Вони знали, що життя непередбачуване. Ця практика називається «premeditatio malorum» – передбачення лиха або негативна візуалізація. Звучить похмуро? Насправді, це одна з найбільш заспокійливих вправ, які існують. Марк Аврелій щоранку казав собі: «Сьогодні я зустрінуся з нав'язливим, невдячним, зухвалим, підступним, заздрісним, нетовариським людом». Він не був песимістом. Він був реалістом. Він одягав психологічні обладунки. Уяви. Ти виходиш з дому, сподіваючись на сонце, але потрапляєш під зливу без парасольки. Ти засмучений, ти злий, твій одяг мокрий. А тепер уяви, що ти подивився на прогноз погоди і знав, що буде дощ.
Ти взяв плащ і парасольку. Дощ той самий, вода така ж мокра, але твоя реакція зовсім інша. Ти спокійний, бо ти був готовий. Так само і з подіями дня. Стоїчний ранок включає коротку практику. Сядь і подумай, що може піти не так сьогодні. Можливо, я потраплю в затор. Можливо, колега буде грубим. Можливо, комп'ютер зависне, і я втрачу частину роботи. Можливо, моя кава розіллється. Прокрути ці сценарії в голові, і для кожного з них знайди свою стоїчну відповідь. Якщо буде затор, я послухаю аудіокнигу, а не буду кричати. Якщо колега буде грубим, я проявлю терпіння, бо він, можливо, страждає. Якщо кава розіллється, це всього лише рідина. Це не варте мого гніву. Коли ти подумки переживаєш найгірше, воно втрачає над тобою владу. Страх зникає, бо страх живе в невідомості. Коли ти висвітлюєш монстрів ліхтарем свого розуму, вони стають маленькими і смішними. Це не песимізм, друже. Це стратегія полководця. Ти не сподіваєшся, що ворог не прийде. Ти готовий його зустріти. І коли день пройде гладко, ти будеш приємно здивований. А якщо виникнуть труднощі, ти зустрінеш їх з легкою посмішкою, як старих знайомих, яких ти вже чекав. Ти стаєш невразливим, бо ти вже пережив це у своїй голові і вийшов переможцем. 4. Аудит свідомості. Впорядкування думок на папері. Після того, як ти підготувався до гіршого, настав час навести лад у тому, що є зараз. Багато хто з нас носить у голові хаос. Уривки вчорашніх розмов, плани на завтра, невиразні страхи. Це як сад, який заріс бур'яном. Якщо ти не виполиш бур'ян вранці, він задушить твої корисні рослини протягом дня. Інструмент для цієї роботи – ручка і папір. Не додаток у телефоні, не замітки в ноутбуці, а саме фізичний акт письма. Марк Аврелій залишив нам свої роздуми не як книгу для публікації. Це був його особистий щоденник. Він писав не для історії, а для себе, щоб не зійти з розуму під тиском імперії, воєн та зрад. Він лікував свій розум чорнилом. Практика ранкового письма, або, як це часто називають зараз, ранкові сторінки – це спосіб винести сміття з голови. Коли ти переносиш тривожну думку на папір, стається диво. Вона втрачає свою ефемерну жахливість і стає просто текстом, об'єктом. Ти можеш подивитися на неї збоку і запитати, чи справді це так страшно. Запиши, за що ти вдячний, але не роби це механічно. Стоїчна вдячність – це не просто «дякую за каву». Це глибоке усвідомлення «я живий, я можу дихати, я маю розум». Сенека радив радіти тому, що ми маємо, не порівнюючи це з тим, чого у нас немає. Спробуй писати хоча б 5-10 хвилин. Випиши свої наміри. Не список справ – купити хліб, подзвонити клієнту, а список станів. Сьогодні я хочу бути терплячим. Сьогодні я хочу бути уважним. Це налаштовує твій внутрішній компас. Коли папір вбирає твої тривоги, твоя душа стає легкою, готовою до польоту. 5. Погляд з висоти. Звільнення від марноти. Ми часто страждаємо, бо наші проблеми здаються нам велетенськими. Запізнення на роботу відчувається як трагедія, грубе слово, як смертельна образа. Ми замикаємося у своїй маленькій бульбашці, де наше «я» – центр Всесвіту. Це джерело нескінченного стресу. Стоїки пропонують потужну вправу візуалізації – погляд Платона або погляд зверху. Уяви, що ти піднімаєшся над своїм тілом.
Ти бачиш свою кімнату, свій будинок. Піднімайся вище. Ти бачиш своє місто, де тисячі людей так само прокидаються, поспішають, сваряться, люблять. Піднімайся ще вище, до хмар. Ти бачиш континенти, океани. І нарешті уяви землю як маленьку блакитну цятку в безмежному чорному космосі. З цієї висоти твій затор на дорозі не видно. Твоя сварка з сусідом не має значення. Твої амбіції та страхи здаються мізерними на тлі вічності та величі Всесвіту. Марк Аврелій нагадував собі: поглянь на зірки і уяви, що ти біжиш разом із ними. Це не для того, щоб знецінити твоє життя, ні. Це для того, щоб зняти з тебе тягар надмірної важливості. Коли ти розумієш, що ти – лише крихітна частинка величезного цілого, ти перестаєш боротися зі світом. Ти відчуваєш полегшення, ти відчуваєш спокій. Твої проблеми не зникають, але вони стають керованими, бо вони більше не затуляють собою сонце. Вдихни цей космічний спокій зранку. Згадай, що ти – громадянин Всесвіту, а не в'язень своїх дрібних обставин. Друзі, не забувайте, що в нашому телеграм-каналі ви можете знайти додаткові матеріали про стоїчні практики та методики управління часом. Ми щодня публікуємо корисні поради, мотиваційні цитати та аудіоматеріали, які допоможуть вам ставати кращими кожного дня. А для тих, хто хоче заглибитися ще глибше, ми створили преміум-канал. Простір без реклами, де вже накопичилося десятки годин ексклюзивних випусків у форматі чистого голосу. Це контент, якого немає і не буде на YouTube. Приєднуйтесь до нашої спільноти і отримуйте щоденну дозу натхнення, спокою та фокусу. Деталі в описі під цим відео. 6. Тренування стійкості. Практика добровільного дискомфорту. Сучасний світ продає нам комфорт як найвище благо. М'якші крісла, тепліші будинки, швидша доставка їжі. Ми робимо все, щоб уникнути найменшої незручності. Але стоїки знали парадоксальну істину. Надмірний комфорт робить нас слабкими і крихкими. Якщо ти звик тільки до тепла, найменший вітерець здасться тобі бурею. Сенека, будучи одним із найбагатших людей Риму, регулярно практикував дні бідності. Він їв просту їжу, спав на твердому, носив грубий одяг. Навіщо? Щоб сказати долі: ти не можеш налякати мене втратою, бо я вже знаю, як це мати мало, і я все одно щасливий. Ранковий ритуал стоїка має включати елемент добровільного дискомфорту. Це може бути щось просте, але фізично відчутне. Найпопулярніший метод сьогодні – холодний душ. Коли ти стоїш під крижаною водою, твоє тіло кричить «ні». Твій мозок панікує. Але ти стоїш, ти дихаєш. Ти кажеш своєму тілу «я вирішую, коли нам холодно, а коли ми терпимо». Це маленьке тренування волі має колосальний ефект. Коли ти виходиш з душу, ти відчуваєш прилив енергії та гордості. Ти вже зробив щось важке сьогодні. Після крижаної води складна розмова з шефом чи пробка на дорозі здаються дрібницями. Ти загартував свою шкіру і свій дух. Якщо не душ, це може бути фізична вправа до 7-го поту. Головне – свідомо обрати важке, щоб легке стало ще легшим. 7. Межі впливу. Мистецтво розрізнення. Це, мабуть, найвідоміший і найфундаментальніший принцип стоїцизму, сформульований Епіктетом. З існуючих речей одні залежать від нас, інші не залежать. Більшість наших ранкових стресів виникає через те, що ми намагаємося контролювати непідконтрольне. Ми хочемо, щоб погода була гарною, щоб діти були слухняними, щоб курс валют був стабільним. Але це не в нашій владі.
Уяви себе лучником. Все, що ти можеш зробити, це перевірити лук, обрати найкращу стрілу, зайняти правильну позу, натягнути тятиву, прицілитися і відпустити пальці. До моменту, поки стріла торкається тятиви, це твоя зона контролю. Як тільки стріла вилетіла, вона більше тобі не належить. Раптовий порив вітру може збити її. Ціль може зрушити з місця. Якщо лучник буде страждати через вітер, він буде нещасним. Мудрий лучник каже: «Я зробив усе, що міг, і зробив це бездоганно». Результат у руках долі. Плануючи свій ранок і день, чітко розділяй, де твої зусилля, а де зовнішні обставини. Не став за мету: «Сьогодні я підпишу контракт». Це не повністю залежить від тебе. Став за мету: «Сьогодні я підготую найкращу презентацію і проведу переговори максимально професійно». Це залежить від тебе на 100%. Коли ти фокусуєшся на процесі, а не на результаті, ти стаєш невразливим до невдач. Ти завжди виграєш, якщо ти зробив усе, що міг. 8. Алхімія обставин. Перетворення перешкод на можливості. Йдемо далі, до ще вищого пілотажу. Ми говорили про прийняття неприємностей, але стоїки йдуть далі. Вони вчать нас не просто терпіти долю, а любити її. Амор фаті – любов до долі. Уяви вогонь – сильне, яскраве полум'я. Щоб ти не кинув у нього суху гілку, мокре поліно, старий папір чи навіть сміття, вогонь поглинає це і перетворює на себе. Він стає вищим і гарячішим завдяки тому, що в нього кинули. Твій дух має бути таким вогнем. Щоб не приніс тобі ранок, це паливо. Зламалася машина? Чудово. Це можливість потренувати терпіння або пройтися пішки і подумати: скасували важливу зустріч? Чудово. У мене з'явився час для читання або для себе. Хтось критикує тебе? Чудово. Це шанс перевірити своє его і навчитися смиренню. Марк Аврелій писав: «Перешкода на шляху дії сприяє дії. Те, що стоїть на заваді, стає шляхом». Спробуй цей ментальний трюк завтра вранці. Як тільки станеться щось погане, скажи собі подумки: «Це саме те, що мені було потрібно». Знайди в цьому користь. Не будь жертвою обставин, будь алхіміком, який перетворює свинець проблем на золото мудрості. Це робить тебе абсолютно непереможним. Бо чим більше життя б'є тебе, тим сильнішим ти стаєш. 9. Усвідомлення кінцевості. Цінувати кожну мить. Цей урок може здатися похмурим для ранку, але насправді він найбільш життєствердний. Мементо морі, пам'ятай про смерть. Ми живемо так, ніби у нас в запасі нескінченність. Ми дозволяємо собі витрачати ранки на образи, на лінощі, на безглузді суперечки. Ми кажемо: «Зроблю це завтра». Але стоїки нагадують: завтра нікому не обіцяне. Щоранку, дивлячись у дзеркало, нагадуй собі: можливо, це мій останній день на землі. Це не для того, щоб впасти в депресію, а для того, щоб відсікти зайве. Якби ти знав, що це останній ранок, чи витрачав би ти його на злість через холодну каву? Чи кричав би ти на своїх близьких через розкидані шкарпетки? Чи боявся б ти думки колег? Звісно, ні. Ти б насолоджувався смаком кави, ти б обійняв рідних, ти б робив свою справу з натхненням і любов'ю. Смерть – це мірило істини. Вона миттєво показує, що важливо, а що – лушпиння. Сенека казав: «Влаштуймо наше життя так, ніби ми дійшли до самого кінця». Нехай усвідомлення крихкості буття наповнює твій ранок гостротою життя. Живи цей день не як чернетку, а як свій найкращий витвір – фінальний акорд.
Це дає неймовірну ясність і фокус. 10. Служіння цілому. І ось ми підійшли до останнього, 10-го уроку. Найважливішого і часто найбільш несподіваного для тих, хто вважає стоїцизм філософією кам'яних одинаків. Ти зробив усі практики. Налаштував себе, загартував тіло, захистив розум. Ти сильний. Ти готовий. Але для чого? Для кого вся ця сила? Марк Аврелій щоранку нагадував собі, що він – як рука на тілі, як бджола у вулику. Те, що не корисно вулику, не може бути корисним і для бджоли. Ми – соціальні істоти. Наша природа – це взаємодія і допомога. Найвища мета стоїка – не просто особистий спокій, а служіння спільному благу, симпатія, взаємопов'язаність усього живого. Твій ранок набуває справжнього сенсу тільки тоді, коли ти виходиш за межі свого его. Запитай себе в кінці своїх ритуалів: кому я можу послужити сьогодні? Чиє життя я можу зробити трішки легшим? Це може бути посмішка касиру, допомога колезі, дзвінок батькам або просто чесно виконана робота, яка принесе користь людям. Коли ти зміщуєш фокус з «як мені важко» на «як я можу допомогти», твої власні страждання розчиняються. Ти стаєш джерелом світла. І це найвища форма стоїчної незламності. Бути сильним не для того, щоб відгородитися від світу стіною, а для того, щоб мати силу підставити плече тому, хто падає. Істинний стоїк прокидається, щоб любити людей і користуватися речами, а не любити речі і користуватися людьми. Це секрет справжнього щастя. Мій друже, ми пройшли довгий шлях. Від боротьби з теплою ковдрою до усвідомлення своєї єдності з усім людством. Ці 10 уроків – це не просто список справ. Це карти, за якими ти можеш провести свій корабель крізь будь-який шторм. Пам'ятай, ти не можеш зупинити хвилі. Світ завжди буде шумним, хаотичним і непередбачуваним. Люди будуть помилятися, техніка буде ламатися, плани будуть змінюватися. Але це все зовнішнє. Це вода за бортом. Всередині тебе є простір, якого ніхто не може торкнутися без твого дозволу. Там, у глибині твого розуму, ти завжди залишаєшся капітаном. Ти володієш силою перетворити перешкоду на шлях, а страх – на мудрість. Кожен ранок – це маленьке життя. І щоранку ти маєш вибір – бути листком, який жене вітер, чи бути скелею, об яку розбиваються хвилі. Не намагайся впровадити всі ці звички одразу завтра. Це шлях довжиною в життя. Почни з малого. Встань без зволікань. Побудь у тиші. Запитай себе, що залежить від тебе. Ти маєш усе необхідне для щасливого життя всередині себе. Як казав Марк Аврелій, порийся всередині себе. Всередині тебе є джерело добра, і воно може бути постійно, якщо ти будеш постійно його розкопувати. Тож бери лопату своєї волі і копай. Пам'ятай, друже, навіть серед шторму ти можеш знайти тиху гавань у собі. І коли ти знайдеш її, ти станеш маяком для інших. Дякую, що провів цей час зі мною. Дякую, що працюєш над собою. Доброго ранку, і нехай твій день буде сповнений сили та спокою.